Новий скандал із грецьким посольством. Українців там поділили і змушують відмічатися після повернення з Греції. Проте киян просять не турбуватися. Йдеться тільки про представників так званих неблагополучних регіонів, тобто із Західної України. Про особливості грецької візи для українців – далі Наталка Пісня. 9 ранку. Вокзал. Мирослава і Олеся щойно із поїзда. Їдуть відмічатися до грецького посольства. Кажуть, у рідному Ужгороді купили тур до острова Родос. Відпочили і навіть встигли повернутися до Закарпаття. Аж раптом їм подзвонили із туристичної агенції. Мовляв, або відмітьтеся у посольстві, або більше ніколи не отримаєте шенгенської візи. Телефонують з туроператора «Албістур». Вони кажуть, передавайте паспорта сюди, в Київ. Тобто ми звернемося з вашими паспортами в посольство, і цього буде хватить, що ви повернулися. Ми передали сумлінно їм паспорта через турагентство в Ужгороді. Після чого вони нам зателефонували і сказали, що цього недостатньо. І ви обов'язково мусите звернутися особисто в посольство, і паспорта вам ніхто не віддасть. Олеся заскочена. З документами все гаразд. Працює у поважній фінустанові, у дівчини є квартира, кілька ощадних рахунків і навіть земельна ділянка. В паспорті кілька чеських та угорських віз, а тепер і грецька. Над нею запис кульковою ручкою. В Борисполі ми отримали паспорта в 4 утра перед вилітом, перед посадкою. В 4:20 ми отримали паспорта. Ну, взяли паспорта і поїхали. Все провіряла. Ну, я провіряла квиток на літак. Нічого там не було вказано про те, що по поверненню обов'язково потрібно звертатись. На сайті грецького посольства і справді жодного слова про відмічання по поверненні. Якби дівчата точно знали, що означає цей надпис «особисте звернення», вони би сходили в посольство одразу по поверненню з Родоса. Прилетіли звідти вдень, а поїзд до Ужгорода увечері. У грецькому посольстві нововведення коментувати не захотіли. Там на офіційний запит ТВАІ пообіцяли прислати письмову відмову. Олесі і Мирославі, що зателефонували до гарячої лінії дипустанови, повідомили – амбасада має право вимагати особистої зустрічі до або після повернення. Хоча правило це і не писане. Ось вони щасливі виходять після співбесіди. Кажуть, відіслані в Київ паспорти на вимогу посольства тримали у турфірмі. Ми дали українські паспорта, нам сказали зачекати. Після чого через кілька хвилин пробігла дівчина із Албістуру, з туроператора, принесла наші закордонні паспорти. Пояснила, віддала нам паспорти, сказала, якщо вас щось не влаштовує або вам щось не зрозуміло, то поверніться, запитайте в посольстві. Це нагадування для туристів. У ньому кілька абзаців про переліт та розміщення, прохання не забути ваучери та паспорти, а також гарний настрій. Про особисте звернення до посольства – ні півслова. Представник самого туроператора дипломатичні забаганки коментує без зайвих реверансів. Тому що це дві молоді дівчинки із Ужгорода. Тут все зрозуміло, чому їх попросили. Тому що Ужгородський регіон найнеблагоприємний в плані статистики не повернутися в країн Шенген. У вітчизняному зовнішньополітичному відомстві грецькі нововведення поки не коментують. Там ще перетравлюють попередні скандали у цій амбасаді. Кілька місяців тому співробітник грецького посольства кричав та кривляв українку. Наталка Пісня, Володимир Юрєв, ТВАІ.